Thank you, everybody. Дякую усім українцям, які мене підтримали. Дякую усім українцям, які зробили інший вибір. Дякую усім. Дякую усім українцям, де ви зараз не знаходились. Я обіцяю, що ніколи не підведу вас всіх. І наостанок. Поки я ще офіційно не президент, я можу сказати, як громадянин України. Усім країнам пострадянського Союзу, подивіться на нас. Усе можливо.